Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитеся новини. Студента першого курсу побив невідомий. Це сталося вчора о 21-й годині. У 18-річного хлопця струс мозку, забій лобної ділянки голови, забій щелепи. Він знаходиться в обласній університетській лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої Стефанія Душак. А за добу лікарі швидкої в області 329 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 79 людей. У Тернополі за ніч був 61 виклик і до медзакладів доставили 15 осіб. За словами старшого лікаря зміни Стефанії Душак, люди зверталися через розлади серця, підвищення та зниження артеріального тиску. П'ять дітей віком від 3 до 15 років взяли участь у спортивних канікулах в Тернополі. Захід провели на спортивному майданчику, що по вулиці Злуки, 25. Це треті змагання, які організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення цього літа. Більше про це у сюжеті. Студентка, третєкурсниця Наталя Смик розпочала 10-хвилинну розминку. Загальний комплекс фізичних вправ на розвиток м'язів шиї, рук, ніг, тулуба. Також воно сприяє відновленню дихання, покращення серцево-судинної системи, підвищує розвиток суглобів. Робимо зараз 15 вправ. Є там 3 на шию, 4 на руки, 4 на ноги, стрибки також будуть, випади, вправи на розтягування. Нині в програмі ігри, змагання та спортивні естафети. Сьогоднішні змагання особливі тим, що вони проводяться серед трьох вікових категорій. Дошкільнята, які займаються, граються у рухливі ігри. Також від 6 до 12 років, які змагаються у естафетах. І старші 12 років. У нас хлопці дуже полюбляють футбол, тому ми вирішили організувати їм змагання з елементами футболу. Наталя Олійник займається з дітьми до 6 років. Наша перша гра знайомлення називається «Картопелька». Ми передаємо з рук в руки м'ячик, називаємо ім'я, так ми познайомимося. Друга в нас буде гра, називається «День і ніч». Третя гра в нас буде називатися «У медведя у бору». Дітки, буде в нас ведмедик вибраний, і ми будемо підходити до ведмедика. Медведик буде бігти і доганяти, і ловити. Естафета «Вибивання м'яча». Шестеро учасників віком 12-14 років роблять 5 підходів. Перемагає той, хто вибиває найбільшу кількість очок. Я набив на нозі 90 разів. Це вже мій рекорд був. Це був мій другий рекорд. Я перший раз набив, був 80 з чимось. Неваж для мене втримати було рівновагу. Естафета «Вортекс». Дітей розділили на 2 команди. Вони змагаються у киданні надувного спису в обруч. Я метнула вже 2 рази, 3, і мені попало 6 очків. І це було трошки, спочатку було важко, тепер легко. Треба добре націлитись і чим далі кинути. Я метнув 3 рази в третє коло і в друге 1 раз. Треба цілитись, тако наставляти і дивитися на кільце. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Наступні спортивні ігри у Тернополі пройдуть 30 липня на спортивному майданчику, що по вулиці Купчинського, 1. А вперше спортивні канікули в Тернополі провели у 2017 році, повідомила речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. І на цю пору у мене все. Наступний інформаційний випуск дивіться о 8:30.